91-й день народження Артеку, відкритого 16 червня 1925 року, відзначають у самому серці Карпат. Дитячий табір «Артек Буковель», який діє уже третій рік, підтримує славнозвісні традиції педагогіки. На його рахунку понад 7 тисяч дітей, які встигли тут відпочити. Ми дуже раді, що ми за весь цей час змогли прийняти велику кількість талановитих дітей та подарувати їм ті промені щастя, які дарує Артек своїх традицій. У тематичній зміні, з якої тут розпочалося справжнє літо та котрою підсумують святкування дня народження Артеку, близько 400 юних відпочивальників із усієї країни. Сьогодні вони обмінюються сюрпризами між трьома таборами – гірським, лісовим і озерним, а також приймають вітання з усього світу, адже це свято для артеківців багатьох поколінь. На жаль, я в дитинстві не зміг побувати в Артеку по ряду причин, але з радістю віддаю свого сина вже третій рік поспіль в цей прекрасний табір на Буковелі. Адже після цього табору він міняється, і міняється кардинально. Він стає самостійніший, мудріший, він почав цінувати дружбу. І взагалі він міняється на краще, кардинально, і це видно. За три роки, вже вчетверте, тут відпочиває Даринка з Києва. Каже, сподобалося настільки, що приїжджала сюди ще й на додаткову осінню зміну. Для неї з подругами день народження Артеку – особисте свято, до якого готувалися дуже довго. Результат праці – танцювальний флешмоб і 30-метрова газета привітань для улюбленого табору. Море емоцій, завжди посмішки, і це так приємно. Ну, коли дивишся на цей малюнок, як всі дочасно танцювали цей флешмоб, то було дуже цікаво. Ми будемо танцювати танок, і, напевно, це є сюрпризи. А до цього флешмобу ми також довго готувалися, дуже довго. Але нам допомогло, що ми всі стали однією командою, всі загони. Маленькі команди перетворились в одну велику, і це нам дуже допомогло зробити цей флешмоб. Всі загони поздравляють один одного вітальними телеграмами. Готують різні сюрпризи. Протягом дня вікторина «100 питань про Артек», квест «Артек Буковель крок за кроком». Такі веселі старти, діти катаються на квадроциклах, на веломобілях. Саме сьогодні завершується зміна святом з днем народження Артек. І одночасно в нас завершується фестиваль, другий міжнародний фестиваль «Буковельський зірка-фест». Загалом упродовж літнього сезону в таборі «Артек Буковель» проведуть 4 всеукраїнські фестивалі, присвячені дитячій книзі та ігровому кіно для юних глядачів, а також національній кухні. Посеред сезону «Артек Буковель» розширить свою географію, отримавши 4-го побратима вже за кордоном у курортному австрійському Земерінгу.